У Рівному презентували виставку світлин «Азовсталь. Світло переможе» авторства керівника прес-служби полку «Азов» Дмитра Козацького. Ось, власне, сам Дмитро Козацький. Ми бачимо, який він позитивний, очі усміхнений. Невеличкий текст, спогади, коментар його мами про сина, сина про маму. Ну от і решта світлин також. Воїн з ампутованою рукою. Ми не бачимо тут плачу, жалі в його очах. Ми бачимо надію, віру, позитив. На виставці унікальні світлини азовця, захисника нашої батьківщини Дмитра Козацького. Ми бачимо їхній побут, їхнє життя тих декілька місяців, що вони є. От воїн відпочиває, металевий утримувач руки. Це все зроблено в реальних, не в лікарняних, не в хірургічних умовах, не в стерильних умовах, а в підвальних умовах комбінату «Азовсталь». Це унікально. Щось, наприклад, втратив руку. Я просто не уявляю, як це зробити в тих умовах, скільки треба було мужності, щоб витерпіти ту операцію, щоб, не знаю, як сказати, відрізати руку, наложити шви. Ось унікальна світлина. По суті, вона є назвою виставки «Світло переможе», промінь світла, промінь сонця через бомбовий отвір, що проникає в підвальне приміщення, і стоїть воїн, захисник обличчям до світла. Поряд із трагічними сторінками у військових є в очах впевненість, є блиск, є надія, є сміливість, є бажання, є терпіння. Виставка робіт бійця Азова Дмитра Козацького «Позивний Орест», який нині перебуває у полоні, це відгук на його звернення, опубліковане у Фейсбук, поширювати світлини та відправляти їх на різні конкурси. Захисник Маріуполя, студент Національного університету Острозька академія, фіксував пронизливі миті з життя бійців Азовсталі. Дмитро Козацький встиг завантажити свої роботи на Google Диск та відкрити доступ незадовго до полону. Відтак світлини бійця розлетілися світом. Захисниками пишаються, за них переживають та з надією чекають вдома. Він навчається в нашому університеті, в Національному університеті Острозька академія. Є студентом другого курсу спеціальності політологія. І ми надзвичайно пишаємося нашим студентам, як і кожним з наших студентів, хто зараз служить в Збройних силах України чи в теробороні, захищає Україну. І, безперечно, ми дуже переживаємо за Дмитра. І чекаємо, що незабаром він зможе повернутися до навчання, оскільки буде наша перемога. І його світлини, вони безперечно дають нам певне відчуття того, як насправді жила Азовсталь, як вона боролася. І для нас, безперечно, надзвичайно важливо, що наш університет виховує таких студентів, навчає, і ми, ну, надзвичайно чекаємо його повернення. Якщо взяти відсоткове відношення, то більшість азовців якраз вчиться у нас в академії. Окремо був підписаний ще договір між полком Азов і Острозькою академією про те, що вони отримують або першу, або другу вищу освіту в Острозькій академії. І дуже багато азовців якраз вчаться на історії, на військовій кафедрі. Тобто у нас їх навіть документознавство. У нас їх є багато, а Дмитро один із них. Світлини Дмитра, який фіксував пронизливі миті з життя бійців Азовсталі, яскраве документальне свідчення про події, що відбувалися у підвалах маріупольського підприємства. Ініціатива Олександра Харвата надзвичайно важлива і вчасна, тому що ми розуміємо сьогодні, в яких умовах воювали ці люди, ці наші захисники та захисниці. Дуже важливо, щоб в тому числі завдяки таким акціям ми не забували про них. Вони наочно нагадують нам про той подвиг, ту звитягу, яку чинили наші сучасники-герої. І ці фотографії, сумніву нема, що вони будуть у книгах історії України у підручниках рівно стільки часу, скільки буде існувати Україна, існувати наша нація. Я сподіваюся, що вічно. Виставку «Азовсталь. Світло переможе» можна переглянути у галереї торгового центру «Злата Плаза» у Рівному. Це місце хороше тим, що тут дуже багато людей ходить щодня, тут тисячі людей проходить, тому «Злата Плаза» була вибрана, ну, не випадково. І на сьогоднішній день вже багато людей
мені писали з різних міст України про те, щоб потім показати Хмельницький, Одеса і інші міста, щоб показати і вони, в тому числі і за кордоном. Надзвичайно важливі ці світлини. Взагалі тема Азовсталі, тема нашого чергового пункту незламності, вона має зараз не зникати. Ми бачимо, що постійно вспливають якісь списки обміну, хлопців там немає. Якщо ми хочемо їх виміняти назад, я не знаю, яка це буде ціна, але як мінімум ці фото і інформація про цих хлопців не має зникати в нас взагалі з шпальт газет. Я багато їздив на схід, багато де бував, багато і під обстрілами йде тільки. Так, це страшно. Але чи хоча б каплю страху ви бачите в їхніх очах. Люди знали, куди вони йшли, вони знали, для чого вони туди йшли. І вони мали певну задачу, з якою вони дуже круто справились. Ось, тепер наша черга. Днями журі міжнародного конкурсу репортерської фотографії «Live Press Photo» за серією світлин «Азовсталь. Світло переможе» присудило Дмитру спеціальну нагороду та золоту медаль «Live Press Photo». Після повернення Дмитра з полону, ми, я думаю, що буде можливість, що як йому вручити, можливо, вийде запросити його в Рівне з тим, щоб йому в урочистій обстановці вручити ці нагороди, ці відзнаки. І чим більше ми будемо говорити в ЗМІ, чим більше ми будемо говорити по телевізору, я вважаю, що це буде допомагати, можливо, швидшому звільненню, тому що більше людей в світі буде знати, не лише в Україні, тим швидше він буде звільнений з полону. Yeah.